За добу 17 лютого COVID-19 діагностували у 3587 жителів регіону. Це другий показник по Україні. Від ускладнень хвороби померли 15 осіб. Також експерти Міністерства охорони здоров'я зафіксували на Одещині збільшення добової кількості одужалих. Якщо раніше ця цифра не перевищувала 500 випадків, то минулої доби побороти недугу змогли 1170 людей. Щодо вакцинальної кампанії, 17 лютого в Одеській області всього щепили 4548 осіб.